І Олександр Солонтай, який обіцяли, долучився до розмови. Олександр у нас протитрований як експерт Інституту політичної освіти, але є людиною зацікавленою. Будемо відверто говорити. Да, тому, я був заангажований експерт на цих виборах. Доброго вечора, бо я підтримав Світлану Сову. Хоча б чесно сказали про це в ефірі, дуже вам за це дякую, тому що люди зазвичай такого не роблять. Давайте так, з коліс дивитися, що у нас є. Що у нас є, Опора, ось що опублікувала станом на 16 годину, до речі, 8 дільниці мали вже закритися. Значить, незначні порушення на 16.00 – 17,5%, інциденти – 26 інцидентів, це все за даними Опори станом на 4 годину, явка на 4 годину – 44,9%, досить велика явка, як для Кривого Рогу, хочу зазначити. А, і це все поки найвища що, поки за останній що час. За останні... Да, такої, явки, не, такої високої явки ніколи не було станом на 16 годину. Фактично вийшло, що явка перевищила на обід явку в другому турі перший раз, коли був Мілобох і Вілкул, і вже зараз перевищила явка ту явку, яка була на першому турі 25 жовтня. Виходить, що мобілізували виборців усі політики, усі кандидати, от усі вели своїх виборців. Так, і буде правильним, якщо подивимося четвірку лідерів, скажімо так, Юрій Вілкул, самовисування, отут цікаво, Семен Семенченко від «Самопомочі», Світлана Сова, «Сила людей» і Микола Колесник від партії «Укроп». І так само ще є Яна Беркут, Олег Боченко, Інна Іванченко, Олег Косяк, Олексій Кривенко, Олександр Крижов, Ігор Левицький, Олександр Натаров, Наталя Новицька, Василь Середюков, Ярослав Шрам. Серед них «Народний контроль» і партія «Простих людей», решта самовисуванці. Але все ж таки там основні баталії, якщо ми не помиляємося, якщо ми правильно все підрахували, будуть між цими чотирма кандидатами: Юрієм Вілковим, Семеном Семенченком, Світланою Совою та Миколою Колесником. Ви повернулися з Кривого Рогу. Як там ситуація взагалі передвиборча була? Тому давайте, що вибори... ще доповнимо партійну палітру наступним чином. Ігора Левицького підтримала «Батьківщина», тобто кандидата «Батьківщини» на цих виборах немає. Юлія Тимошенко висловилась в підтримку Ігора Левицького, який раніше балотувався від «Сили людей» в депутати міської ради. Повернемося, я перепрошую, перепрошую до цієї розмови. Просто Семен Семенченко з нами вже є на зв'язку, у нього дуже щільний графік, мене попередили. Пане Семене, доброго здоров'я. Мене звати Сергій Мельничук, я сьогодні цю студію веду, і Олександр Солонтай з нами зараз знаходиться так само у студії. Як ви оцінюєте результати попередні, якщо вони у вас вже якісь є? Як ви оцінюєте хід виборів? Чи були якісь яскраві порушення, які саме ви, на яких саме ви хотіли би загострити нашу увагу? Тільки що «Опоблок», який фактично є партією діючого міського голови, хоча він є самовисуванцем, викинув фейковий під яким будуть підміняти дані. По цим даним Вілку набирає 7%, я на тому місці, ну і так далі. Сьогодні були многочисленні нарушення, які зафіксовані наші новідаті, але і сеть «Опора». Основна – це масовий підвоз людей. Сняли масово автобуси, маршрутки з рейсів, даже не снимали машина. Возят тех людей, в основном пожилых, которых до этого купили, создали под видом городской благотворительной программы. Также рассказывали о том, что виноват, в общем, Киев Фабора помогает, Вилку помогает, и обещали на 30% снизить цены на лекарства. Разводили все это от своих ветеранов, якобы, которым до этого выделили 800 тысяч гривен на помощь пожилым людям. Ну, вот так помощь и пошла. Там зафиксировались подкуп избирателей, внесение в списки уже умерших людей, фиксировались многочисленные агитации в день голосования, то есть звонили по телефону, смс-ками, висят по всему городу билборды. Ну, в общем и целом, кампания проводилась из трех этапов. Первый – массовый подкуп, это все было зафиксировано. Второй – это запугивание, запугивание штанами, правые секторы. Тут ходили люди с факелами, которые рассказывали, что Украину всех убьют. Включился активно телеканал «Интер». Ну и на последнем этапе этих людей массово подвозили к ИЗР. Мой прогноз – будет второй тур. Мы знаем, какие сейчас классификации. Мы уже поймали и протоколом, который был подписан всеми членами избирательной комиссии, но пустой голову одной из комиссий. Ночью мы ожидаем фальсифицировать протоколы. Я знаю, что готовится группа фейковых хвостников, которые должны в нужный момент занять исполком от Вилкула, заявить о том, что им надоел беспредел, они требуют признания обиды. Мы собираемся действовать только в рамках закона, уже поданы все позиции, и мы приступили к отчету голосов. Пане Семене, ще два мої запитання. Перше, чи готові ви будете підтримати іншого кандидата, якщо він все ж таки, а не ви, займе друге місце в цій гонці і буде другий тур виборів?
Я как человек, который принял для себя непростое решение после отказа Юрия Милобога баллотироваться, решение доводить дело борьбы до конца, я не могу, ведя за собой людей, реально говорить о каком-то поражении. Я не вижу для этого никаких непредвиденных. Единственное, что я хочу сказать, то, что сегодня происходит, это логическое продолжение Чернигова 2015 года. То есть фальсификации, обмен ресурса, лица НБУ, прокуратура полностью молчат, не были расследованы фальсификации, которые были зафиксированы на прошлых выборах. Мы особисто считаем за это выповедали президента Украины Петра Порошенко, а также подчиненных ему Генпрокурора, который ничего не делает по этому поводу, и избирательная комиссия ЦВК, у которой давно закончились полномочия. И то, что мы видим, ничем не отличается ментально от той ситуации, которая сейчас на оккупированном Донбассе, когда люди, сепаратисты, лупят градами по сапогам, запугивая граждан, заставляют сплотиться вокруг себя. Только здесь роль страшилки, которую там играет ПСУ, выполняет мифический правый сектор, мифические правовичальные, которые собираются захватить их рабочие места. То есть это крайняя степень цинизма. Поэтому мы сейчас приступили к отчету голосов и сделаем все, чтобы отставить право граждан на справедливые выборы. Пусть они сами выберут свою власть. Угу. І останнє запитання. Я тиждень тому, здається, з Єгором Соболєвим спілкувався в кулуарах Верховної Ради. Він зазначив, що на вас заведено кілька справ у прокуратурі. І у мене питання наступного характеру. Дивіться, якщо ви перемагаєте на цих виборах, ви складаєте мандат депутата. І це, в принципі, несе в собі певні ризики. Чи готові ви до цього? Я, коли виходив ще в 2014 году з хлопцями, когда и генерал прятались под кустами, и не было ни СБУ, полиции, я не думал о том, буду ли я жив завтра. Я шел с определенной целью. И сейчас я не думаю, что то, что мне чем может угрожать Петро Порошенко, который совсем уже потерял берега и уподобился Януковичу, что это может быть опаснее, чем то, что я видел на фронте. Я шел не для того, чтобы быть белорусским городской народным депутатом или первым заместителем председателя комитета Верховной Рады. Я шел для того, чтобы оно было нормальное, сильное государство, без коррупции, в котором люди могли бы жить нормально. И для того, чтобы построить, я готов на любые риски, потому что масса моих товарищей уже погибли, и мы чувствуем ответственность и за них тоже. Я зрозумів вашу позицію. Дуже дякую за те, що знайшли час з нами поспілкуватися. На все добре. Семен Семенченко, кандидат на посаду міського голови від партії «Самопоміч», був з нами на телефонному зв'язку. І тут, Олександр, можемо повернутися до препарації, скажімо так, виборів у Кривому Розі. Да, отже, стартові позиції були такі, що попри наявність великої кількості самовисуванців, один із них все-таки це кандидат від спільно-націоналістичних сил, тобто це «Свобода», частина радикальної частини, «Азов» там і так далі. Ну, а інші справді самовисуванці, або, як ви правильно сказали, від тих партій, що є. Левицький балотувався від «Народного контролю», раніше був кандидатом від сили людей в міську раду, але не пройшов міську раду, зараз від підтримки «Народного контролю» та «Батьківщини». Ну, Колесник балотувався раніше на минулих виборах, зайняв третє місце, зокрема, в першому турі він тоді зайняв 9%. От стільки, скільки і партія «Укроп», тобто десь в нього було однаково, і зараз балотується знову. Світлана Сова теж балотувалася раніше, зайняла 5-6 місце, у неї було трошечки менше, ніж у сили людей, але вона продовжила балотуватися, і кандидати, які були між Світланою Совою і Колесник, це були кандидати від «Батьківщини» та БПП, вони зійшли з дистанції. Тому цікаво, ну, насправді, як складеться по них по голосах, бо вони вже два мали раніше досвід. Ну і Вілкул був мером, балотувався раніше, балотується знову, тільки різниця в тому, що це була раніше партія регіонів та опозиційний блок, а нині він іде самовисуванням по тій причині, що у нього рейтинг особисто був вище, ніж опозиційного блока, і крім того, він теж хоче взяти частину голосів виборців тих політичних сил, які зійшли з дистанції. Семенченко раніше не балотувався, балотувався раніше Юрій Мілобог від «Самопомочі», він зайшов в друге місце в першому турі, 11%, друге місце в другому турі, 48%, було звинувачення Вілкула в фальшуваннях, що призвело до парадоксального рішення Верховної Ради. Верховна Рада каже, вибори сфальшовані, треба проводити нові вибори. Но при тому Вілкул залишається мером, і при тому призначаються нові вибори, але нікого не посадили, нікого не покарали. Але голосування відбувається. Ну, це парадокс. Тобто Верховна Рада фактично два рішення прийняла одночасно, взаємовиключні, що і фальшування були, і нові вибори проводяться. Сьогодні голосування, от парадоксально висока явка –
ніколи такої високої явки в Кривому Розі на виборах мера не було. За останній час на будь-яких взагалі виборах не було. Тим не менше, от маємо таку ситуацію, що маємо парадоксальну явку, яка зумовлена і тим, що фаворити своїх виборців активно агітували прийти, і тим, що справді мушу погодитися з тим, що сказав Семен Семенченко з приводу методів, які застосовує команда Вілкула з приводу підвоза людей і з приводу їхнього фактично ледь непримусового заганяння на виборчі дільниці. Є такий фактор, от є фактор великих підприємств. Це об'єктивна реальність сьогоднішнього дня. Дивіться, є питання, яке мене бентежить мало не з першого дня, як тільки почали говорити про перевибори. І як тільки стало відомо, що Семен Семенченко буде кандидатом в мери від Самопомочі. Значить, воно таке, воно не одношарове, там є кілька рівнів. Значить, перше питання, чому Семен Семенченко, а не Юрій Мілобог, який себе непогано показав, виходячи з того, що його абсолютно не підтримувала його партія на попередніх виборах, але він став, склав дуже потужну партію Вілкулові. Перше, чому Семенченко? Друге, чи готові сова-колесники Семенченко об'єднатися, якщо буде другий тур? Тобто передати свої голоси, підтримати того кандидата, який буде на другому місці в другому турі. Вірніше, на другому місці в першому турі і вийду в другий. І чи не схоже це на злив? Тому що фіксувалися порушення на попередніх виборах. І не фіксувалися також порушення на попередніх виборах. Дуже багато членів комісії від демократичних умовно сил, назвемо їх так, просто не помічали тих порушень, не фіксували їх і не було жодних якихось реакцій. Фактично, Семен Семенченко є не місцевим, а для Кривого Рогу дуже важливо, щоб людина, яка йде в мери, була місцевою. Про це говорять і екзит-поли, про це говорять і опитування соціальні, і навіть вокс-популі елементарні. От журналісти з мікрофоном походили, попитали. Семен Семенченко не є місцевим, і він не є, скажімо, будемо об'єктивні, людиною, яка може скласти конкуренцію Юрію Вілкулу одноосібно. Навіть на тому рівні, на якому складав Мілобог. Ну, дивіться, тут є кілька аспектів. От найпростіше питання, чи кандидати об'єднаються, якщо буде другий тур. Про це є між ними меморандум. У цьому меморандумі Колесник наполягав на тому, щоб було про це прямо прописано в меморандумі, що той, хто виходить у другий тур, отримує підтримку всіх інших. Власне, інші кандидати формально зняли цей пункт із меморандуму, неформально сказали, що так і буде. Чому формально зняли? Для того, щоб Вілкул не міг використати цей меморандум, що вони всі однакові, і немає значення, кого із них фактично, що ви такі самі, як Семенченко. Адже у кожного різний електорат, насправді. У кожного різні виборці, і це доведено попередніми результатами, я вам говорю відсотками. Тому цей пункт вони зняли, але неформально така домовленість існує. Справді, якщо буде другий тур, то немає значення, в принципі, хто в цьому другому турі буде, з точки зору того, що це голосування буде проти Вілкула. Не так за когось із них, як проти Вілкула. Тепер друге складніше питання. Як взагалі Мілобог потрапив у другий тур? Він взяв 11% Мілобог. Це був рейтинг не Мілобога. Це був рейтинг Самопомочі і Садового. Він по всій Україні становить на південній, на східній особливо частині приблизно від 8 до 15%. В містах більше, в населених пунктах сільської місцевості менше. І на цьому рейтингу Самопомочі зайшла і фракція, і сам Мілобог. Цього виявилось достатньо, щоб потрапити в другий тур. Розрив між Мілобогом і Колесником становив тоді 2-3%. В результаті опинився не Укропівець, а Самопомочі кандидат. В другому турі Мілобог уже проводив реальну кампанію виборчу. Тобто тоді вже справді була така сама ситуація, коли всі підключилися, розуміючи, що це голосування проти Вілкула. І виборці пішли на виборчі дільниці і проголосували проти Вілкула за Мілобога. Тобто для них Мілобог сам значення не мав, було аби не Вілкул. Тобто антирейтинг Вілкула, що давно керує містом, його і його сина, який в цей день балотувався в Дніпропетровську, теж на мера, призвів до двох факторів. Перше, син і його команда, зражаючись із Коломойським і Філатовим, відтягнули всі свої ресурси в Дніпропетровськ, маючи впевненість, що в Кривому Розі буде все добре, адже розрив, ну рахуйте, 40 і 11. І опинилися з ситуацією, коли проти 40% зіграв антирейтинг самого ж Вілкула. І це винесло в хвилю Мілобога. Спасаючи, рятуючи ситуацію в останні хвилини, вони що зробили? Бачачи, що Дніпропетровську вони вже програли Філатову, там безповоротно, вони зрозуміли, що на базі одного з районів, Інгулецького, у місті Кривому Розі, там, де в них найкращі позиції, вони зможуть повернути результат хоча б Кривого Рогу. Вони це зробили, але вже настільки пішла реакція суспільства про те, що о, Вілкулів, можна на Дніпропетровщині таки
трошечки перемогти. У Дніпропетровську вже перемогли, а от в Кривому Розі ще трошечки. В результаті це призвело до конфлікту з третім туром. Тепер найскладніше питання. Маючи фактично потребу проводити третій тур, Самопоміч справді міняє кандидата. Тим самим вона робить дві речі. Першу річ, вона бере, знімає з кандидатів Мілобога, який фактично вже був уособленням Вілкул-антивілкул, і відкриває дорогу іншим кандидатам. Тому що якби балотувався Мілобог, то було б непристойно всім політичним силам виставляти своїх кандидатів, а була б задача просто провести фактично третій тур. Ну, по-перше, закон про вибори описаний не як третій тур, а як вибори з нуля. Що не виключало появу інших кандидатів, технічних, які би все одно з'явилися. І другий момент, коли, власне, відбувається заміна кандидата Мілобога на Семенченка, за цей час Семенченко, який фактично пробивав ці вибори із Соболєвим, іншою командою Самопомочі, як форватор радикальних подій, набрав на себе велику кількість негативу. І кандидати від Сили людей, від Укропу, від інших політичних сил поставили питання інакше. Ми не знаємо тепер, хто вийде в другий тур. І нема змісту всім робити ставку на Семенченка, тому що велика кількість виборців, які можуть проголосувати за Колесника, за Сову, вони не захочуть прийти на виборчу дільниці за Семенченка. В результаті явка ще більше впаде, і Вілкул переважить з великою перевагою. І так почалася виборча кампанія. Я не хочу коментувати, чому вони зробили заміну. Це, скоріше, хай Самопоміч коментує. Але заміна сталася, і це призвело до цих наслідків. Спочатку виглядала ситуація так, що Вілкул почав втрачати. Тобто, зокрема, маючи 70-80% рейтингу, він за рахунок того, що низька явка планувалася, 25-35%, він мав хорошу сильну позицію. Тут появляється багато кандидатів, які починають вести виборців, фактично показувати, що є варіанти. Явка починає, бажання виборців іти голосувати зростає. Тоді Вілкул включається на повну, і останні дві стадії, два тижні виборчої кампанії були повністю побудовані на тому, що Вілкул пропонував виборцям, давайте проведемо вибори в перший тур, давайте зробимо так, щоб більше нашим містом не трясло. От, і фактично протиставив себе будь-яким спробам щось змінити і щось, власне, в Кривому Розі зробити інакше, ніж то є зараз. Ну і фактично пішла війна між стабільністю і іншими варіантами. Ну, зараз у нас інтрига, бо в результаті вийшло, що на мобілізацію виборців почали працювати всі кандидати. Зараз інтрига в тому, хто ж таки домобілізував виборців і хто в результаті своїх виборців привів на дільниці в більшій мірі. Але те, що ми маємо вже першу новину у вигляді феноменально високої явки, це вже доконаний факт. Ну і про, зокрема, феноменально високу явку, може щось додасть Христина Бондаренко, наша журналістка, яка сьогодні цілий день попрацювала в рідному місті. Христина, доброго вечора. Бачу тебе, чудово виглядаєш. Привіт. Ну, розкажи, будь ласка, як цей день в тебе пройшов? Тут зі мною ще Олександр Солонтай, можеш із ним так само привітати. Так, доброго вечора, пане Олександре. Дивися, про явку. Станом на 16-ту годину, дійсно, явка рекордна, 44,9%. Я думаю, що зараз опора оголосить нові дані, вони будуть ще вищими. Я, знаєш, трошки, що говорив Олександр Солонтай з приводу того, з приводу мобілізації людей, електорату. Знаєш, я от скільки я пам'ятаю вибори, скільки я пам'ятаю себе журналістом, який працював на виборах, стільки пенсіонерів я за своє життя от в принципі не бачила. Знаєш, ти просто заходиш на будь-яку виборчу дільницю, там бабусь, при тому, що вони там ледве ходять, при тому, що вони там, більшість з них, ну, сліпі, знаєш, там глухі, але вони йдуть на ці дільниці, їх ведуть туди і вони голосують. От я не бачила такого. Чому бабусі? Я поясню, я не знаю, чи показували ви те відео, ми його сьогодні вже викладали у соцмережі, громадські викладали в Твіттер, Фейсбук. А бабусі, що, як, це електорат, корінний електорат кандидата було саме цей електорат. Тому сьогодні ми спостерігали маршрутні таксі, які їздили, курсували містом, які підвозили цих бабусь. Якщо говорити про законність, то ми питали головного міліціонера міста, він каже, що в принципі незаконного нічого немає. Ми договором компанія, певна компанія транспортна, вона має назву «Сєвертранс». До речі, «Сєвертранс» – це компанія одеського бізнесмена, яка вийшла на Дніпропетровський ринок за часи губернаторства Олександра Вілкула. І дуже багато журналістів, зокрема, ми читали багато статей і цензурне, заявляють про те, що саме цей одеський бізнесмен Сардарян, він є близьким другом родини Вілкулів, і що ця компанія обслуговувала цих пенсіонерів юридично як? Є певна спілка ветеранів Кривого Рогу, яка нібито підписала із ними договір на те, що вони будуть возити цих пенсіонерів. Тобто все виглядає, знаєш, так чисто, але по факту цілий день на цій дільниці кожні там 5-10 хвилин привозять бабусь. Вони їх звозять, знаєш, звідусіль, просто
йдуть по хатах, по квартирах, забирають цих бабусь і привозять їх на дільниці. Таким чином вони мобілізують просто цей електорат Вілкула, який, ну, який за них голосує, який пам'ятає Вілкула, який прямо заявляє про те, що ну він свій, ми хочемо за свого голосувати, а що ви нам тут понавозили. І так от ми м'яко переходимо до кандидатів інших. І, власне, знаєш, для Юрія Вілкула дуже важлива перемога в першому турі. Я чула, що ви говорили про другий тур, але, знаєш, поки що про це говорити, ну, я от, знаєш, всередині спостерігаючи за цим процесом, важко говорити, тому що, ну, знаєш, всі журналістів, особливо якихось там місцевих журналістів криворізьких, такі досить пасивні настрої про те, що все ж таки Юрію Вілкулу вдасться отримати перемогу в першому турі з різних причин. З причин мобілізації, шаленої мобілізації свого електорату, з причин роздробленості цих кандидатів від демократичних сил. Офіційна позиція, ви вже говорили, що вони не хотіли, щоб весь негатив був на одному кандидаті. Так? Тобто пояснюється, нехай їх буде декілька, вони мають там різне поле діяльності по виборцях. Ну і таким чином вони будуть там вибиватися. Але це погіршило ситуацію в тому плані, що, от, наприклад, дуже багато навіть там притомних людей не розуміли, хто є хто. Та? Тобто навіть от мене, журналісти заїжджого, дуже багато людей питали, а за кого голосувати? Бо ми, каже, нікого не пам'ятаємо. Ми знали там Юрія Білобога і все, каже. А зараз з'явилася купа людей, яких ми просто не знаємо. А плюс, все ж таки, Юрій Вілкул активізувався і було дуже багато компромату вилито на інших кандидатів. Зосередилися на Семена Семенченко. Говорили про те, що це людина із Донбасу. І от тут стоїть батальйон Донбас, карателі, які зайдуть в місто, і тут почнеться якісь там незрозуміло що. А все ж таки місто, воно таке консервативне. І треба подивитися на рейтинги навіть парламентських виборів. Як тут голосували, хто тут переміг. Нічого далеко ходити, якщо в міськраді більшість – це все ж таки опозиційний блок. Для людей це стало страшним. Та? Той самий Микола Колесник, так, від Укропу. Та? Напередодні виборів була організована така собі факельна хода. Нібито вояки ходили містом і кричали з факелами, говорили про те, що вони від Миколи Колесника, ми підтримуємо ультраправого кандидата. Хоча сам Микола Колесник до цього не мав жодного стосунку. Отак от вони поступово лякали електорату цими двома людьми. Про Світлану Сову теж говорили, зокрема з'являлися купу компромату, що вона працювала юристом в компанії партнера по бізнесу Миколи Колесника. Ну і таким чином, знаєш, от виглядає так, що всіх кандидатів дискредитували, немає єдиного, і отак от все вийшло. Але неофіційна версія, знаєш, я от зараз, ну, якщо говорити про інсайди, да, які нам вдалося дізнатися від місцевих журналістів, про те, чому не було єдиного кандидата. І взагалі, як відбувалося висунення від Самопомочі. Юрій Мілобог, це зараз я озвучу версію, знову ж таки, інсайдерську, Юрій Мілобог перші вибори тягнув за свої гроші. Партія, ну, ми пам'ятаємо, так, коли були мову про те, що Самопоміч не допомагала, і ми це бачили на свої очі, коли приїхали сюди в жовтні, потім в листопаді, коли як виглядав штаб Мілобога, це було три людини, які все забезпечували. І тепер на друге, ну от на ці перевибори, нібито Юрій Мілобог сказав, що ну в мене там немає грошей, давайте там він звернувся до своєї партії. На що вони сказали, що ну вибач, там ти не знайомий кандидат, ми там дамо іншому кандидату, от скажімо, на Семена. Відбувається голосування місцевої ячейки партії, яка складається з трьох людей тут, так? Місто були присутні на цьому виборі, і от тих трьох людей один не приходять, приходять двоє, нібито кворум є, але Мілобог голосує, він утримується, інший кандидат голосує за Семена Семеновича. Потім вони переголосовують, ну, тобто цей фарс був, знаєш, висунення кандидата від Самопомочі. І з тієї ж, до речі, причини і не об'єдналися демократичні сили, тому що... Хтось дзвонить, мабуть, тому що картинки твоєї немає, ми тільки тебе чуємо. Так, зараз, Нікіта, можеш збити? Там мені хтось постійно дзвонить. Так, дякую. Тепер картинки. Бачимо тепер знову. Так, тепер, все добре. Тепер бачите. А чи ж треба було одразу казати? А от одразу сказали. Вийшло, продовжуй, будь ласка, да? Не спиняйся. Дивись, я вже, в принципі, основне розповіла тобі. Слава Богу. По екзит-полам. Що, дуже багато говорю, ну вибач, багато інформації. По екзит-полах немає. Екзит-полів не проводилися, проводили дві компанії, але Опора їх називає такими собі фейковими, тому ми не можемо навіть зараз говорити про якісь дані. Можливо, в штабах скажуть щось конкретніше. По порушеннях, 30 порушень було зафіксовано місцевою поліцією, з них здебільшого це порча протоколів.
Київ. Також одне з суцішне було зафіксовано опорою. 521 дільниця, десь годину на четверту, там вже був заповнений і підписаний протокол. Ну і от аналітики опори кажуть, що це може загрожувати до 7 років позбавлення кримінальних, ну, до цих кримінальних судень, до 7 років позбавлення волі. Отак. Якщо я питання став, тому що я вже не загубилася. Ну, направду, хотілося б ще почути офіційні дані від поліції. Ми будемо далі їм дзвонити від опори. А зараз хочемо дуже показати твій нерівний словесний двобій із водієм мікроавтобуса. Ти, до речі, про це говорила у своєму включенні. І тут ми ще фоном відео показували. Просто треба дати зрозуміти людям, що ну там, в принципі, не за рахунок ноу-хау ці вибори зараз бере Вілкул, а за рахунок добре перевірених старих засобів. Дякуємо тобі, Христина, за включення. Дуже інформативно, настільки інформативно, що просто можна було його так от ножем різати, настільки воно таке щільне вийшло. Отже, зараз подивимося. Маршрутний автобус біля виборчої дільниці, помітила Христина Бондаренко, сьогодні в день. І як розгорнулася історія, дивимося в сюжеті. І далі обговорюємо вибори в Кривому Розі. Що тут стоїте? А що ні, застоїте? Ні, 203 маршрут, це ж не звідси, наче. А ви чого куди сідете? А ви чого тут? А ми журналісти. Ну. Ну. А чого тут стоїте? Ну, правда. А що ти? Югока та що? Вже якщо журналісти не стоять? Ні, ну просто ця маршрутка тут ніколи не стоїть. А куди ви знаєте? Тому що я сама з цього району, у мене тут батьки живуть. Скажіть, з якого ви? З Югока. У мене здесь родители живут. Ви, пожалуйста, со мною так не розмовляйте. Это, во-первых, а во-вторых, ну правда, ну а чому ви тут стоїте? Я хочу там стати. Ну ви ж саме тут стоїте перед виборчою дільницею. Я можу там стати. Ні, а чому сам? Ні, ну просто ви не цей маршрут. Я взагалі не на маршруті. А чому ви не на маршруті тут стоїте? Я сюди виходив. А це його маршрут. А покажіть ваш маршрутний лист. Зачем? Ну, тобто ви вихідний, ви як? Ви приватний підприємець? Від якої ви компанії? Ще Сівертранс. Сівертранс, тобто від компанії Сівертранс. Ваш цю машину ви орендуєте, правильно? Ні, не орендую. Це ваша особиста машина? А покажіть тоді документи, будь ласка. Послухайте, жінка, я ж не з вами спілкуюся. А їдьте туди. А ви хто? Можете представитися? Я його жена. А чому ви? А ви з цього району? Звісно. Ви з Югока? Звісно. А де ви живете? На якій вулиці? Вам адрес говорить? Так. Я не хочу. Це моє право. І ви мені маєте право ко мені підходити. Ну ви розумієте, що якщо ви, наприклад... Розумію. Ідіть. Ідіть. А що ви сказали? А чого ви мене посилаєте? Ну, ви не прав... Я говорю, ідіть, закривайте двері. Це ж машина не ваша. Ми поїдемо там. Хорошо. Це маршрутка 203, вона, я просто поясню, що цей маршрут в принципі тут ніколи не їздить. І взагалі, я зараз поясню, чому така от не випадковість того, що вона тут стоїть. Тому що свого часу Інгулецький міськвиконкому, зараз він, давай покажемо за ялиночками, зробив таку постанову, що центральними вулицями Південно-Гірничого району Югок, як він називається, не мають їздити маршрутки взагалі. Ну, ми коли сюди їхали, ми об'їжджали цей район, тому що тут заборонено їздити маршруткам. Тому його поява, в принципі, на цих вулицях, вона вже трошечки вибивається із загальних норм. Вибиваються маршрутки в Кривому Розі з загальних норм. Та, ну, що тут зробиш? Ясно. Просто підвезення. Ну, одна з найбільших технологій, яку використовує власне опозиційний блок, та і в принципі багато політичних сил використовують. Старий це... конь бороздині і спорті. Да, це для старих, для літніх людей. От вони по списочку, всі кому потрібно, все гарненько приводиться, збирається. Є три комбінації, навіщо це робиться. Комбінація перша, це наперед загітовані виборці, гарантовано, їм просто допомагається привезти. Це самий легкий варіант. Складніший варіант, це під час проведення перевезення в маршрутці здійснює ця агітація, от і фактично роздача грошей або агітація до агітації і так далі. В обмін фактично підвезення на голосування. Найгірший варіант це коли одна і та сама група людей однією та самою маршруточкою заїжджає по виборчих дільницях і робить злочини у вигляді постійного голосування в різних місцях. Третє описано детально в Кримінальному кодексі, друге описано в кодексі правопорушень, це здійснення незаконної агітації. Перше це фактично такий собі допомога виборцям своїм, яких ти загітував, таке на межі відповідно. Відповідно,
порушень. Що зробив Вілкул по всьому Кривому Рогу? Вони облікували наперед величезну кількість людей, причому зробили це підвезенням як наслідок великої схеми скупки голосів. Який ще один злочин зробила, ну, фактично зробила команда Вілкула, і Верховна Рада знову ж таки поступила дуже цікаво. От, ми знаємо, що були сфальшовані вибори, і тому оголошені нові вибори. Ну, якби це почалося. І починається виборча кампанія з того, що Вілкул за рахунок міського бюджету міста Кривого Рогу роздає величезній кількості людей гроші, просто дарує по 500 гривень, ну, як допомогу. Ну, в связи з тим, що складна соціально-економічна ситуація. Тобто не просто підкуп, а підкуп за рахунок бюджета. От, у зв'язку з тим, що він балотується. Ну, як от так його. Це. І це під карандаш, списочок всіх людей, а тепер всіх цих людей треба, відповідно, ну, мобілізувати і привезти на виборчі дільниці. Олександре, з такими знаннями ви страшна людина, я вам скажу. Олександр Клюжев, аналітик громадського спостереження від Опори, з нами зараз скайпом на зв'язку з Кривого Рогу. Олександре, доброго вечора, дякую, що знайшли час. Розкажіть, будь ласка, яка остання у вас є інформація стосовно ходу виборів у Кривому Розі, які там є результати? Можливо, попереднє. І які порушення, це більше цікавить. Власне, на поточному моменту вже на жаль, нічого не чую. От я перепрошую, якщо є можливість, давайте виправимо звук, тому що пана Олександра я не чую, якась зав'язка по звуку йде. В принципі, розумію, що мова піде і про підвезення, і про те, що ви сказали про підкуп виборців. А чи є, скажіть, будь ласка, Олександр, якісь механізми, які можуть допомогти запобігти цим речам? Тому що, ну це ж, я ж не дарма сказав, що старий кінь борозди не споганить. Це ж реально речі, з якими зіштовхуємося на кожних виборах. Ну, дивіться, правоохоронна система в руках, фактично, ну так, якщо говорити політично, в руках двох політичних сил. Блок Петра Порошенка і Народний фронт. Тобто, якщо подивитися, в чиїх руках міліція, поліція, в чиїх руках СБУ. Ці дві політичні сили вони абсолютно усунулися від виборів у Кривому Розі. От хтось вирішив їх звинуватити, сказав, що вони зливаються, фактично усуваються. Хтось сказав про те, що вони просто не мають свого сильного кандидата. Але реальність така, що відповідно це Копатько. Це екзитпол Копатька. От, закінчу думку. І обговоримо. Да, в результаті у нас така ситуація, що правоохоронна система, яка перебуває, мала би бути зацікавлена. Вона абсолютно не зацікавлена була. Тому Семенченко це назвав про те, що не було розслідувано жодної справи за підсумками того, на підставі чого нові вибори. Ну і під час, власне, виборчої кампанії, незважаючи на цей підкуп, незважаючи на заяву комітету виборців, Опори, про те, що фактично здійснений підкуп із державного бюджету, от Вілкула ніхто не чіпав. Хоча про це є статті Кримінального кодексу. Тобто тут маємо на лице недопрацювання правоохоронної системи. Тепер про взагалі кілька моментів, не про Кривий Ріг, але щоб розуміти, що це не специфіка Кривого Рогу. У нас за підсумком місцевих виборів в Україні, які відбулися в жовтні і листопаді місяці, підкупи були масовим явищем по всій Україні. Аналогічна була ситуація на позачергових парламентських виборах у 2014 році. Підкупи були масовим явищем по всій Україні. Вам відомі факти і приклади, щоб людей посадили в тюрму за підкупи? Мені відомий один приклад. В місті Чернівці, колишні регіонали, які взяли там місцеву партію, якесь там рідне місто, щось такого плану, організували схему підкупа, в результаті якої організатор схеми підкупа перебуває тепер в розшуку і в бігах, а деякі виконавці таки отримали кримінальні вироки. Отакий факт мені один відомий. Про нього Аваков урочисто прозвітувався. Але таких випадків були сотні по всій Україні. Вони повторюються на виборах, на виборах. Сьогодні, 27 березня, вибори не тільки в Кривому Розі. Сьогодні в Новоукраїнці, нового міського голови, міську раду вибирають, вибори в об'єднаних громад, десь старост вибирають, десь керівники об'єднаних громад, десь міських голів і депутатів, наприклад, Ходорів у Львівській області. По всій Україні проходять місцеві вибори. І знову ж таки, ми бачимо, що якщо громада більш-менш цікава, то там є або якісь землі, або якийсь бюджет, тобто є якісь умови, ну, матеріальні цікаві, в хід ідуть підкупи, правоохоронна система, нічого не бачу, нічого не чую, на заяви не реагує, і навіть заяви авторитетних організацій, комітету виборців, Опори, тобто не зацікавлених суб'єктів, а тих, хто моніторить просто цю ситуацію, не стають підставою для початку нормального кримінального переслідування. Світлана Сова з нами скайпом на зв'язку. Світлана, доброго здоров'я. Дуже дякую, що знайшли час у щільному графіку з нами поспілкуватися. Власне, запитання таке саме, яке ставив до Семена Семенченка. Чи задоволені ви результатами, якщо ви їх вже знаєте, і чи готові підтримати когось з інших кандидатів? Титри змінити.
Титри треба змінити. А хто у нас в титрі? Я просто без окулярів не бачу. Клюжев. Олександр Клюжев. Клас. Передаю привіт нашій технічній команді. Дуже оперативно міняємо титр на Світлану Сову. Світлана, ви почули запитання. Зі мною тут... Мене звати Сергій Мельничук, і зі мною Олександр Салантай, ви його знаєте. Отже. Так. Я дуже всіх вітаю. Единственное, что могу ответить, что у нас результатов еще нет, поэтому мы не можем говорить об окончательных каких-то результатах. Мы ведем параллельный подсчет, но сейчас, на данную минуту, у нас этих результатов нет. Поэтому преждевременно сейчас о каких-то результатах. Угу. А стосовно підтримки іншого кандидата, якщо не ви проходите в другий тур? Тому що Семена Семенченка я спитав, він сказав, я йшов за перемогою, і я не буду це коментувати. Что именно? Поддержать, да? Так, чи будете ви підтримувати когось з інших кандидатів, якщо не ви вийдете в другий тур? Якщо буде другий тур? Ми підписали меморандум з 5 кандидатами в мери Кривого Рога. І якщо хтось із них вийде во второй тур, якщо це буду не я, то ми будемо підтримувати, звісно. Але там Семенченка в підписантах не було. Угу. Скажіть, будь ласка, ну тут екзитпол мені редактори надсилають. Роман Чернишев розмістив у себе Research Branding Group, і Юрій Вілкул тут 70, майже 71% набирає. Семен Семенченко 11,3, Колесник 6,7. Чи проводили ви якісь свої екзитполи? Экзит-полы именно сейчас мы не проводили, но я знаю прекрасно, что экзит-полы в Кривом Роге – это не есть отражение волеизъявления каждого человека города Кривого Рога. Почему? Потому что у нас велось массовое запугивание людей, переписывание адресами, с телефонами, людям звонили и не представляясь, да, если представлялись, то непонятно кем, и люди запуганы, люди не отвечают правду, когда их спрашивают, за кого они голосовали. Поэтому я не верю в этот экзит-пол. За відчуттями ви проходите в другий тур, чи може ви перемогли, як ви вважаєте? Нет, победить в первом туре Вилкула никто сейчас не сможет, и никто в этом туре не выйдет, ну, вернее, не может победить в этом первом туре Вилкула, но во втором туре должен быть кто-то из продемократических сил, и по ощущениям это представитель нашей силы, это я. Угу. Тобто ви за відчуттями все ж таки вважаєте, що ви будете в другому турі. Дуже дякую, Світлана, за те, що поспілкувалися з нами. Ми не попередили, що часу у вас небагато, тому буду дякувати. Світлана Сова переконана, що вона в другому турі. Ну, я ж казав, я заангажований експерт, коли ми говоримо про кандидатів. От, я можу об'єктивно розказати про причини явки, про ситуацію, як були вибори, як пройшов перший тур, другий тур. Але в даному випадку я трохи заангажований, бо я всіма руками, ногами, серцем палко підтримую, бажаю Світлані Сові удачі на виборах. Вона навіть за визнанням штабу партії регіонів, з яким співпрацює РНБ-група, яка Копатько, яку вивели дані екзит-полу, навіть за цими даними вона планомірно і системно росте як політик в місті Кривому Розі. Зокрема, вона взяла менше, ніж зараз, навіть за їхніми вже даними екзит-пола, і вона є депутатом міської ради і одним із активних лідерів представників громадськості. Я вважаю, що це дуже перспективний політик України на національному рівні. Ну і взагалі, як бачимо, вона кандидат-жінка, єдина серед фаворитів, жінка-мер, не єдина серед жінок, але взагалі єдина серйозний кандидат серед жінок в Україні. Тому я думаю, ми з Світланою ще будемо бачитись багато в українському політичному процесі. Ну, тут мушу зазначити, що редакторові пана Світлана дуже сподобалося, і з урахуванням того, що редактор жінка, ну, не може не погодитися. А пан Олександр... Ну, пан Олександр Клюжев з нами на зв'язку. Сподіваюся, що ми проблеми зі звуком вже виправили. Пане Олександре, доброго вечора. Мене звати Сергій Мельничук, зі мною у студії Олександр Солонта, експерт Інституту політичної освіти. До вас запитання, які вже помічені були порушення, і чи буде якось це все передано в правоохоронні органи, чи має це сенс насправді? Тому що це не перший раз, ми попередньо з колегами тут спілкувалися, фіксуються певні порушення. І мова йде і про підвіз виборців, і про агітація, доагітація, і такі, ну, і інші речі. Станом на зараз можна говорити, що підвезення виборців було ключовим викликом процесу голосування з 8 до 20 години. Дійсно, немає жорсткої імперативної норми, яка забороняє, власне,
підвезення виборців, яке дуже часто в Україні подається як сприяння доступу громадян на виборчі дільниці. І тут ключовим ризиком було те, що в цьому транспорті могла здійснити агітація, могло здійснитися контрольоване голосування. І ми у зв'язку з тими обставинами зверталися офіційно до правоохоронних органів з вимогою розслідувати обставини надання цих транспортних послуг. Тим більше, що в Кривому Розі ці транспортні послуги, як нам вдалося встановити, надавалися на замовлення міської організації ветеранів, тобто громадської організації, яка не несе жодної відповідальності у виборчому процесі за дотримання вимог законодавства. Тобто, якщо в транспорті здійснюється агітація, ну і що можна спитати з організації громадської ветеранів, яка не є суб'єктом виборчого процесу, не веде спостереження і таке інше. Тому можемо зараз говорити про те, що в Кривому Розі є висока зацікавленість виборців в участі в голосуванні. Все ж таки є ефект у цих позачергових виборів, які були оголошені після суттєвого політичного конфлікту на місцевому рівні. Але з іншого боку маємо і говорити про те, що масові випадки підвезення виборців могли вплинути на загальні показники явки виборців. Станом на 16 годину, і ми буквально будемо мати в найближчі 20 хвилин явку на 20 годину, але зараз говоримо про 16-ту, 44,9% виборців взяли участь в голосуванні. Наприклад, на повторному голосуванні в листопаді 15-го року в Кривому Розі взяло участь 28% виборців станом на 16 годину. Тобто суттєвий приріст активності громадян. Якщо говорити про інші порушення, то ми зафіксували поодинокі випадки виносу виборчих бюлетенів за межі виборчої дільниці, що прямо заборонено законодавство, там міліція і спостережі втручалося. Декілька випадків фотографування виборчих бюлетенів, що також заборонено законодавство. Один випадок підписання протоколу без даних членами виборчих комісій. Це порушення було припинено. Тому, власне, зараз ще підводимо підсумки самого процесу голосування, і наші всі спостерігачі перебувають на виборчих дільницях, тому що ключовим також є і підрахунок голосів. Якщо говорити, чи є сенс звернення до правоохоронних органів, безумовно, є, особливо в Кривому Розі. Ми повинні все ж таки визнати, що позачергові вибори відбуваються в цьому місці також через те, що свого часу усі суб'єкти виборчого процесу набрали якості для забезпечення контролю голосування 15 листопада. Це теж треба визнавати і робити висновки з тих подій, які ми мали. Тому з свого боку ми громадські організації зобов'язуємо, що всі ті заяви, і достатньо багато, які ми подавали і зараз подаємо до правоохоронних органів, не тільки в день голосування, нами будуть супроводжуватися і далі. Тому що, на жаль, тут теж вимушені визнати, що правоохоронці, які декларували протягом виборчого процесу зацікавленість у співпраці, в день голосування демонструють достатньо неактивну позицію, обережно так можу сказати, і власне той самий підкуп виборців, він потребував насправді не тільки інформаційного висвітлення, підвезення виборців, не тільки інформаційного висвітлення, а оперативної реакції правоохоронців. Тому що правоохоронці мали встановити, чи є там склад правопорушення, чи немає, і вчинити ті чи інші дії щодо попередження власне порушень під час здійснення підвезення виборців. Дякую вам, пане Олександре. Будемо чекати на інформацію станом на 8 годину. Олександр Клюжев, аналітик громадського спостереження від «Опори». А зараз будемо намагатися ми зателефонувати Ганні Старчевській, речниці Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області. Ну і паралельно хочеться зазначити, що, ну от правду кажуть, мабуть, спостерігачі, що необхідно, щоб поліція реагувала. А якщо ви кажете, що реагують таким чином, ну про що тут можна говорити? Більш ніж реагують таким чином. Було це так. Крім Олександра Клюжева, там на місці є також з «Опори» Айвазовська, є там на місці також Андрій Токарський, який був довготермінованим спостерігачем. Вони сьогодні давали брифінг разом із міліцією. Там є такий начальник міліції Микола Верповський, і вони, даючи брифінг, показали, що кожне третє повідомлення, яке приходить до міліції, воно стосується не якогось технічного порушення, там борт не заклеїли правильно або ще щось таке, або повісили борт на пів агітації, що є насправді адміністративним правопорушенням. А є кримінальний злочин у вигляді масового підкупу виборців шляхом їхнього підвезення. І 10 таких повідомлень у міліції зафіксовано. І Верповський, який це слухає, каже: да-да-да, є, справді підтверджую, у нас в міліції є такі власне, ну, факти, вони всі офіційно зафіксовані, це телефонні дзвінки. Провадження не відкрито.
Ну, але ж ми всі розуміємо, що це все Вілкул. Тобто, ну, насправді, що мало відбутися? Оперативне реагування міліцією, там ж купа чергових на місці, вони всі мали зупинити ці маршрути, припинити їхнє підвезення, почати опитувати, хто, звідки, як. І все це би склалося в один штаб вілкуловський. Вони, тим не менше, пасивно, ледь не охороняючи ці маршрутки, вони продовжували їздити і збирати виборців групками і привозити їх, відповідно, до виборчих дільниць. Айвазовська щойно написала у своїх враженнях про вибори в Кривому Розі, що вона негативно вражена цією організованістю групок виборців, тому що розуміє, що це не висока громадянська активність сусідів, що пішли голосувати. А от у нас вже є Ганна Старчевська, речниця головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області телефоном. Пані Ганне, доброго здоров'я. Мене звати Сергій Мельничук. Зі мною у студії Олександр Солонтай. Ну і тут пан Олександр розповідає про такі цікаві речі, як підвіз виборців. Зокрема, ми бачили на кількох відео цей фактаж. І це і журналіст наш про це розповідав з місця. І Опора про це говорить. Скажіть, будь ласка, чи реагували співробітники поліції на виклики, коли потрібно було зафіксувати сам момент перевезення? Да, добрый вечер. Всего у нас поступило 39 сообщений о различного вида правонарушениях на территории Кривого Рога в день выборов. По всем фактам проводятся тщательные проверки, на место выезжали группы документирования, поэтому все факты зарегистрированы. Впоследствии, если следователям будет усмотрен состав уголовного правонарушения, то будут внесены ведомости в единый реестр досудебных расследований. Тобто єдине, що змогла зробити Національна поліція, це внести справи у єдиний реєстр досудових розслідувань, замість того, щоб, в принципі, припинити ці правопорушення під час їх скоєння. Я ще раз повторюю, щоб не допустити каких-либо противостояння і нарушення общественного порядку, сотрудники поліції документували все правонарушения, и впоследствии их расследование будет держаться на контроле у руководства. Добре. Дякую за відповідь. Ганна Старчевська, речниця Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області. Поліція документувала. Що і треба було вам доказати на практиці. Тобто, попри те, що Микола Верховський в обід в ефірі заявляє про те, що він все це бачить, попри те, що міліція отримує офіційно повідомлення дзвінки, тим не менше вона не виїжджає на місце і не припиняє цих речей. У мене нема жодного сумніву, що це кваліфікується з правової точки зору як підкуп. Я не суддя, вердиктів ставити не можу, але можу аналітично пояснити, що це таке. Це називається підкуп виборців шляхом надання безкоштовних транспортних послуг. Зокрема, виборця безкоштовно доставляється до виборчого дільниці, і виборець отримує тим конкретні гроші. От тепер це саме по собі вже порушення. Але крім того, насправді, це цепочка великого звіна порушень. Адже виборці наперед по певних списках, це ж не всі виборці підряд, це ж не публічні оголошення Криворізької мерії, що усюди безкоштовні маршрути, відкрите рішення, бо так насправді роблять, це називається адміністративний ресурс. Тоді проти цього справді нічого не можна протистояти. Там, тобто рішення виконкому, рішення міської ради, що у зв'язку з виборами весь транспорт сьогодні безкоштовно, всі виходять на додаткові маршрути, попри те, що це вихідні, тобто багато маршрутів не потрібно, менша кількість людей працює, навпаки, більша кількість людей працює, максимально весь транспорт відкритий і ще й години продовжуються. Починає раніше працювати і закінчується раніше. Це зроблено для чого? Для того, щоб в святі демократії взяли участь всі. Але тоді їдуть всі. Це зовсім не це ми бачили в Кривому Розі. Це не їхали всі. Це люди по списках, з бригадирами, під листочок, організовуються в групи, привозяться, вони там голосують, собираються, увозяться. І такі групки по всьому Кривому Рогу були. Ми ж розуміємо, що це можливо. Це стало можливим лише з чиєїсь згоди звідси, з Києва. Тому що це ми вже бачили на попередніх виборах. Ну, так само, як і стали вибори взагалі, можливі згоди з Києва. Тому що, якщо ми побачимо, як це було, то в грудні місяці, коли прийняли закон про вибори у Кривому Розі 27 березня, він потрапив на підпис до Петра Олексійовича Порошенка і дуже довгий час звідти не виходив. Він лежав. За цей час у Кривому Розі проходила інформаційна кампанія популяризації Вілкула, роздача грошей, підготовка до виборів. Вони реально цим всім займалися. Інші суб'єкти в цей час виборами не займалися. Влада залишилася в руках Вілкула. Справи всі були потушені. В територіальних виборчих комісіях були зроблені зміни. І коли Вілкул сказав, що відчуваю, що я готовий,
У цей момент в стінах адміністрації президента з'явився підпис під законом про вибори у Кривому Розі. Так почалася виборча кампанія. Це в нас було на початку, це ми і так знали і розуміли. Тут надія була в іншому. Надія була в тому, що виборці підуть голосувати масово. І це сталося насправді. І вони бачили, що виборці йдуть збираються голосувати, і тому вони включили цей фактор іще других порушень. Тим самим, що зробив Вілкул? Вілкул не отримав зараз ніякого легітимного голосування. Те, що відбулося зараз у Кривому Розі, 27 березня, який би він відсоток не взяв, є перший тур або другого туру немає. Через те, що він здійснив такий цілий ряд злочинів, він знов не отримав легітимного мерства і не отримав легітимного перебування в другому турі, якщо є другий тур. Знов зробив під сумнів вибори в Україні. Страждає від цього всього насправді вся українська демократія, тому що на прикладі одного Кривого Рогу транслюється і показується по всій Україні про те, що вибори в Україні не є чесними. Злочини, які відбуваються напередодні і в день голосування, не знаходять свого об'єктивного покарання. І тим самим фактично провокується усіх порушників. Від чорнопіарщиків до просто злочинців відвертих, до масових порушень на виборах і маніпуляцій різноманітного характеру. В результаті ми віддаляємося від тої демократії, яка нам потрібна. Тому що саму демократію побудувати без первинної точки чесного голосування, чесного волевиявлення в первинній точці просто неможливо. Ну тут правильно і чесно буде зазначити, що ми намагалися зв'язатися із паном Юрієм Вілкулом. Казали в його прес-службі, що після 20-ї будуть визначатися, чи коментуватимуть вони ситуацію, чи не коментуватимуть. Наразі не відповідають на наші телефонні дзвінки. Дуже жаль, але ми хотіли досягти балансу.